за даними соціологічного дослідження, проведеного дослідницькою компанією Global Research. 88% українців відчувають високий рівень тривоги. Творчість, робота з приємними на дотик матеріалами заспокоюють нервову систему. І сьогодні до нашої студії ми запросили Юлію Синицину, майстриню, яка працює з бісером, і дізнаємося, як мистецтво допомагає відволіктись від тривоги та зосередитись на створенні нової творчої роботи. Пані Юлія, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Добрий день. Добрий день. Як творчість впливає на людину і як ви відчули вплив такого матеріалу і того, що ви робите, на своїй діяльності? Мистецтво допомагає поринути в світ красоти, світ прекрасного, і відлектися від буденності. І для мене просто це було спасінням, тому що коли я переїхала в Дніпро в 2014 році, у мене було все погано, все дуже погано. Життя спочатку, і я не знала, чим, як, що з собою робити, що, як жити далі. Мистецтво для мене було просто спасінням. Я поринула в цю роботу. І ця краса для мене була порятунком. Пані Юлія, ви у 2014 році переїхали з якого міста? З Донецька. Я переїхала з Донецька, переїхала з сім'єю, з мамою, з сином, з чоловіком, і вирішили жити в Дніпрі. Чоловік мені з Дніпра, і ми вибрали це місто. Ну, і дідусь у мене дуже любив, мій дідусь народився в Дніпрі, і теж для нього це місто було дуже чудовим і сказочним, казковим. Пані Юлія, як робота з дрібним матеріалом вас заспокоїла? І чому саме бісер ви обрали для того, щоб почати нове життя? Чому бісер? Ну, колись я балувалася в дитинстві, в юності, там робила якісь фенички, там щось таке. Потім я робила селянки. Потім це все ушло колись, забулося, я робила кар'єру, життя просто. А потім, коли все зірвалося, і просто це було то, на чому можна зосередитись. Матеріал складний, дрібний і цікавий, дуже цікавий. Він різноманітний. Я влюбилася в бісер, і з цього моменту я стала майстринею. Я вчилася багато. Щось робила своє, щось робила не своє. Потім для мене було створити щось нове. Щось нове, що ні у кого я не бачила. Це була якась потреба душі, щоб зробити те, що ніхто не робив. Ну, це складно, це дуже складно, це визов. І цей визов я пошагово проходила і росла над собою, вчилась новому. І от так от вирішила, що цей бісер – це для мене найцікавіший матеріал. І я люблю бісер, і мені це подобається. І много зараз в мене нема. Я хотіла там і селянки показати, і все це. Зараз в мене немає їх, але різноманіття у бісера – це древній матеріал. Це дуже, дуже і в Єгипті він був, і у нас в Україні, і турки використовували в своїй творчості бісер. Вони по всім странам є. Навіть у індіанців в Америці дуже, дуже схожі, у них є роботи, схожі на наші гардани. Пані Юлія, а якою професією ви володієте? Хто ви за фахом і чим ви раніше займалися до того, як почали займатися творчістю? Я біолог. Я працювала в лікарні, в лабораторії, робила аналізи.
І ось так зовсім змінили кардинально своє життя. Да, ну так вийшло, що життя змінилося. Якщо порівняти те життя із тим, яке зараз у вас, то що ви можете сказати з цього приводу? Чи воно змінилось на краще? Воно стало цікавіше. Більше визовів, більше приходиться долати. Воно не рівно так, коли, як раніше було, рівно, спокійно, там якісь плани, щось таке запланував, зробив. Все ясно, все було, а зараз багато викликів. Багато викликів постійно, щось змінюється, щось нове. А ви змінилися? Що сталося з вами після того, як ви почали займатися мистецтвом? Я стала спокійніша, дуже спокійніша, тому і, ну, як, люди сильно не змінюються. Я не думаю, що я сильно змінилася, просто відкрилася та частина мене, яка була закрита, якої не було такої особливої потреби, а просто розкрилася. І ось так, з 14-го року, це вже близько 10 років, ви займаєтеся мистецтвом, займаєтесь творчістю. І якщо вже говорити про цей матеріал, про фактуру, про змішування різних форм, то як змішання фактур впливає і на зміну людини? Як воно вирівнює особистість? Ну, більше це скло. Я працюю з бісером, з камінням, є металеві частини. Змішати, знайти щось таке, що поєднує різні фактури, це і в людині поєднати всі сторони свого життя, і в прикрасі зробити, поєднати це близькі речі, ну як, це складно сказати, це відчуваю, я більше відчуваю, чим відчуваєте матеріал. Я відчуваю матеріал і відчуваю себе, як воно з'єднується, мої частинки, мене, моя творча частина і професійна, не професійна. Ну, та ваша частина, яка була з вами в минулому житті, поєдналася з теперішньою вами. З теперішньою, так, з теперішньою. А ось ви так вправно вмієте поєднувати. Виходить, що ви і себе змогли поєднати? Так, я себе змогла поєднати. Мені цікаво одне, зараз цікаво, начебто, інше. Ну, все це одне спільне. Це пані Юлія, скажіть, як колір впливає на вирівнювання ситуації? Як колір і різноманіття тих яскравих або не дуже яскравих фарб впливає на гармонійну особистість? Яскраві фарби, не яскраві фарби. То, що подобається, коли робиш щось таке спокійне, і настрій начебто спокійний, а якщо щось яскраве, був в тебе поганий настрій, щось темне, ти взяв кольори, розложив там палітру і бачиш, що от, не так, що воно я, красота. Яскравий, різноманітне, дуже, і в тебе вже відлікся від своїх мислей, там, думок якісь мрачних, перед тобою кольори. Пані Юлія, ви також, окрім фактури, окрім кольорів, також працюєте і з дуже мілкими частинками.
ось ці мілкі частинки, їх треба зібрати, з ними потрібно попрацювати і відчути їх на дотик. А вам більше подобається поєднувати, з мілкими частинками працювати, чи такі тверді основи, як, наприклад, каміння? Мені подобається і з камінням, і з мілким, з дрібними частками працювати. З дрібними це требує зосередженості, дуже там ти збираєш, ти вся увага на дрібні частинки, ти відвлікся від зайвого, в тебе вся увага зосереджена на твоїй роботі. І так от зосереджуємо. Мені подобається, коли треба всю увагу сконцентрувати на одному, на чомусь одному, не відлікатися, все інше уходить, і все, і ти повністю поринаєш в цю працю, цю роботу, яку ти робиш. Іншого так взагалі не існує, існує в тебе то, що ти робиш. У 2022 році, коли вже було повномасштабне вторгнення, і ви їхали від війни сюди до Дніпра, і війна охопила усю Україну, як змінилися ваші роботи в цей період? Цей період найбільше стала робити патріотичних брошок, в мене брошки, браслети. Ми робили ті прикраси для волонтерів, які працювали, працюють за кордоном. Вони робили там ярмарки і продавали наші роботи. І ці гроші йшли на потреби нашої країни, наших оборонців. І зараз в мене всі вони ушли, зараз є невеличкі ярмарки по селах і у нас в країні. Ну, дуже багато я зробила цих робот. А що ви відображали, коли працювали з патріотичними заготовками? Це було ваше внутрішнє відчуття передати, як виглядає Україна, хто такі українці, наші ідентичні. Що саме ви зображували на цих роботах? Ну, я робила брошки, частіше я робила брошки «Серце України». Це дуже така невеличка брошка в наших кольорах, на нашого прапору. Я відображала, показати в цій невеличкій брошці наше небо, наше поле, наші квіти, і показати частинку нашу. От у нас є така от країна, і вона потребує, щоб їй допомогли, щоб вона стала такою ж красивою, квітучою. І сильною, так? І сильною, щоб могла все витримати і вийти зовсім на інший, якісно інший рівень. Пані Юлія, ну і вже наостанок, мабуть, ми сьогодні поговорили про те, що займаючись творчістю, мистецтвом, на вашому прикладі, ми зрозуміли, що незважаючи на усі труднощі, на проблеми, людина може знайти себе, відшукати інший зміст і за допомогою творчості розкритися. Не зійти зі шляху, так? Переродитись і стати абсолютно новою людиною. Так. Так сталося у вас? Так сталося, ну не абсолютно новою, але просто більшою, ніж була. Навіть більшою? Більшою, ніж була, так. Да. Бажаємо вам успіху, пані Юлія, і щоб ті роботи, той матеріал, з яким ви працюєте, він завжди вас окриляв. Він давав вам надію. Надію на краще майбутнє, і щоб справді ота ви нова, щоб ви собі подобалися завжди. Дякую. Юлія Синицина, майстриня, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.